є міжнародне право, право нації на самовизначення. Свого часу Україна скористалася цим правом, попри те, що колишній президент Сполучених Штатів Буш і колишній прем'єр-міністр Великобританії Маргарет Тетчер закликали Україну не відокремлюватися від Радянського Союзу. Ми скористалися правом на самовизначення нації. В 1991 році. Таким же правом скористалася і Грузія свого часу. Є право нації на самовизначення, воно важливіше, ніж право на територіальну цілісність. Тому що якби право на територіальну цілісність було мало пріоритет, то у нас би до сих пір існувала б Османська імперія, Австро-Угорська імперія, Російська імперія, там, чи Радянський Союз і так далі. Право нації на самовизначення в Криму є, але воно є тільки у кримських татар. Тому що це корінна нація Криму. Тобто людей, які там голосували, все-таки і ратували, ніяких прав особих нет, кроме права нації на самоопределення. Да, кримської нації як такої не існує, є нація кримських татар. Так само не існує ніякої донбаської нації чи луганської нації. Тому в даному випадку немає права нації на самовизначення.